Повернення депозитів часів СРСР продовжується. Нагадаємо, виплати розпочалися цього літа і отримують їх ті, хто не отримав у 2008 році. В одному з попередніх випусків новин ми розповідали, як проходить сам процес виплат, чи не виникає якихось труднощів або непорозумінь. І виявилося, що все йде сплановано та врегульовано. Тож ми навідалися до одного з відділень Ощадбанку, аби ще раз переконатися, що кампанія по виплаті надалі проходить без значних ексцесів та нервувань, як з боку вкладників, так і самих працівників банку. Керуючий відділенням Ощадбанку у місті Ізюмі Богдан Сидор розповів, що виплати вже отримали 46% вкладників, а це 5045 осіб. Залишилася майже половина. У червні вкладників, які отримали омріяну 1000, налічувалася 1000. Тож робота просувається і до кінця року, стверджує Богдан Теодорович, планується виплатити усі кошти. Ми думаємо до 25 декабря, а наш буде проходити, хочеш не хочеш, до 25 декабря, тому що з сентября буде продовження йти. Будемо продовжувати тих реєструвати, хто не встиг зареєструватися. По порівнянню з тим, що було в 2008 і зараз, це небо і земля. Бо тепер вже буде постійна реєстрація і виплата буде і до 25-го, а потім, коли почнеться, вона в следующем году, коли вже буде прийнятий бюджет, коли, ну, видимо, где-то опять в начале года, где-то в сентябре, в феврале будем продолжать. Обещает наш президент, что это будет идти в течение 3 лет. Виплата буде продовжуватися. З вересня місяця починається реєстрація всіх тих, хто не встиг зареєструватися упродовж останніх років, або ж виникли різноманітні проблеми під час реєстрації. Многие принесли правильно, принесли свої всі книжки, коли проходила реєстрація. А є некоторые, то ли хитрили, то ли не знаю що. Ми говорили, всі приносите. А вони принесли одну книжку. Понимаете? А теперь с остальными ходят, а что с остальными делать? Понимаете? Поэтому в сентябре будем все упорядочим. С сентября, начиная с сентября, будет стараться все упорядочить. В течение 3 лет президент обещает возвратить почти, практически всю сумму у всех, кто остался. Всем. А еще останется сумма, потому что там заложено 6 миллиардов, а еще останется сумма и тем выплачивать. Тому зараз з'явилася віра. Тож слід сподіватися, що вкладники отримують не тільки 1000, але й по можливості всі гроші із своїх вкладів, аби тільки з документами все було гаразд. Тому з вересня вкладникам треба принести у відділення усі свої книжки. Тим, хто не зареєструвався, зареєструватися. Та у разі необхідності перевірити правильність документів, особливо якщо це спадщина або довіреність.